Друзі, всім привіт, Михайло Кривушеєв з вами. І знову нова серія ігри по гоні». Ви знаєте, зараз знімаємо е, новий сезон. Зокрема, в е, нових серіях ви побачите, як Роман, юрист управління патрульної поліції міста Київ, фальсифікує документи е, для судових справ, як батальйон Чайка співпрацює. З бородянською лікарнею і з адвокатами. В якому форматі не встигли водія ще оформити по статті 130, не встигли водій доїхати додому, а йому вже приходять смски. Від деяких адвокатів з пропозицією повирішувати питання їхні в зв'язку з оформленням 130-ї. Ми не знаємо, друзі. Ми можемо тільки здогадуватись. А звідки ж цей адвокат взагалі знає, що даного водія притягли до такої відповідальності, і звідки в адвоката номер телефону? М -м -м. Цікаво, друзі, і цікаво, чому до цього часу батальйон чайки незалежно від того, де він зупинив, чи це Макарів, чи це Бородянка, все одно всіх людей відправляють в Бородянську центральну районну лікарню, де людей освідують на стан наркотичного сп'яніння за допомогою смужки, експрес-тесту, снайпер і іншої. Дурнички, скажімо так, не дивлячись на рішення вже дуже багатьох судів, де ми виграли справи, не дивлячись на рішення апеляційних судів, де чітко вказано, що даний вид експрес тесту він на ньому ну, не можуть проводитись так звані лабораторні дослідження. Це нікого не хвилює. Крім того, ми розкажемо е, про те, як вже довго ми чекаємо грошей, які ми відсудили в департаменту патрульної поліції за послуги адвоката по програшній справі львівських патрульних потрукам. Ми чекаємо, але ще чекати будемо недовго. Ми розкажемо про те, як ми будемо подавати одночасно дуже багато позовів по виграних нами справах в статті 130 по незаконній евакуації. Е, і подивимося, що з цього вийде. Друзі, дуже багато інформації, але давайте по порядку. Сьогоднішня моя ситуація з поліцією. Виїжджав з другорядної вулиці на проспект перемоги в напрямку центра міста в районі станції Метро Житомирська. Хто їздив в даному відрізку дороги в цей час, він мене зрозуміє, що дуже важко вклинитись, тому що значний потік автівок просто шалений. Всі поспішають, всі отак от кучно. Ви одна автівка мене пропустила, але пропустила таким чином: ну мені не було куди повертати, тільки як на смугу, нібито, поясню, чому нібито смугу руху громадського транспорту виїхав, вімкнув лівий поворот і потихеньку сунувся. При цьому я бачив, що позаду ще дві автівки за мною виїхали. Попереду їхав Мерседес Sprinter, який сказали, поліцейські це громадський транспорт. Ні, це звичайний Мерседес Sprinter на звичайних номерах без жодного вказівок маршруту. І, проїхавши метрів сто, буквально був зупинений поліцейськими. Причому унікальність даних поліцейських Вони стояли в такому місті, що зупиняючи водія, вони повністю блокували. Рух по смузі, як вони називають, громадського транспорту. Геніально. Спілкуючись з водієм там 10-15 хвилин в середньому, та всім треба виїжджати. І вони тим самим ще більше ускладнили без того складний рух по проспекту перемоги. Логіка просто е, клас. Значить, зупинили вони мене. Я довго з ними сперечався. Один такий зухвалий, різкий, поліцейський, дуже такий от, весь ковбой. Я йому почав пояснювати: перше, що смуга руху громадського транспорту визначається розміткою дорожнього і наявністю над нею знаку 5.11. Знак цей встановлений тільки на початку проспекту Перемоги. І він дублюється перед Святошинським мостом і ще в деяких містах. Тобто, виїжджаючи з прилеглої території та з другорядною дороги. І Цього знаку немає. Тобто водій по знаку зорієнтуватись не може. Йдемо далі, дорожня розмітка. Ну, хто їздить по тій дорозі, він бачить в ту розмітку, і вона вже відсотків на 80 реально стерта. І от в мене логічне запитання: як взимку, коли дорога засипана снігом, знаку немає, як водій може зорієнтувати, що він знаходиться на смузі руху громадського транспорту? Е е е геніально! Це та сама ситуація, коли в Саверівці мене зупинили. При відсутності дублюючого знаку, а він повинен дублюватись, людей притягають за порушення цього знаку, притягають за порушення приписів знаку, якого не існує. Геніально! Точно така ж сама ситуація склалася тут. Я пояснив, що рухався з покажчиком повороту, рухався повільно. Я не летів. Я не являюсь, хто мене знає, хто їздить зі мною на автівці, Я не являюсь я, так називаємо биком на дорозі і наглим я поступово, поступово, поступово. Ніхто не пропустив. Я їм пояснив, що така от ситуація, на що мені поліцейський зазначив, що так треба було стати і чекати, поки вас е не пропустять. Ну, враховуючи, що вони стали на смузі руху громадського транспорту і спілкувалися з водіями, зупиняючи їх, і це їх ні, ні грама не бентежило, я розумію, що по їхній логіці так і повинно було бути. Але я так не зробив. Я зазначив, що я не вбачаю в своїх діях складу адміністративного правопорушення, крім того, доказів у них, як, як правило, ж немає. Ну, на що вони почали вимагати документи? Чому саме документи? Тому що в мене встановлені індивідуальні номерні знаки, які по планшету, по-звичайному, не б'ються. І для того, щоб встановити ну, алгоритм, який дії: бачать номерні знаки, вбивають, бачать. Власники автівки вбивають в базу прізвище і ім'я власника. Якщо ви власник машини, висвічуються ваші дані, можливо, там фотографія, якщо у вас свіже посвідчення водія. І таким чином вони вас ідентифікують і ви їм не потрібні, вони можуть винести постанову. В моєму випадку документи я не надавав. Я закрився в автівці і пропонував встановлювати мою особу. Ну, причому, що поліцейські зазначили, що їм треба мене саме доставити буде в райвідділ, Хоча, ну, а на місці встановити і спробувати особу не можна. Треба людей заламувати, вести в відділок. Геніально. Аналогічна ситуація буде висвітлена в мене на каналі з іншим водієм. де, власне, так і було. Вони почали мене, вони мають на увазі поліцейські почали мене звинувачувати в тому, що мов я такий дерзкий, дерзкий, бо в мене в автівці сидів мій син, якому 11 років. А я сказав, що ви ну, не хвилюйтесь. Хочете, лишайте його тут, хочете, забирайте, ну, дійте в рамках закону. Я документи не дам. Виламуйте двері, скручуйте мене. От. Мій син знає, як себе поводити. Він, зрештою, син адвоката. Він до цього абсолютно при, при, приспособлений на російські мови. Владислав мені одне сказав: тату, скинеш мені GPS-координати, де ти знаходишся. І камера в мене вже готова, щоб знімати. Тому ми були абсолютно готові. І молодий, дерзкий такий, Поліцейський він сказав, от, не була би сина, ми б з тобою общались по-другому. Так, друже, хочу тобі сказати, якби не було в машині мого Владислава, ми б з тобою спілкувалися, повір не зовсім інакше. І я чомусь, мені здається, щоб ти дуже сильно пошкодував про це спілкування. Тому буде нагода, зупиняй, поспілкуємось. І в той же час все ж таки ця ситуація продовжилась і згодом я. Знову ж таки, впевнився, що не всі от такі от відморожені, стоять на дорозі, тому що підійшов чи старшої групи, чи просто напарник, з яким ми вже нормально поспілкувалися. Він, в принципі, зрозумів хід моїх думок. Він зазначив, що ну, їм дуже складно мене відпустити, тому що в них іде відпрацювання. Відпрацювання, друзі, хоча нам розказували, що ніяких планів немає, нічого немає. Відпрацювання смуги, відпрацювання по 130-х, відпрацювання по тому, відпрацювання по сьому. Коли це вже скінчиться, я не знаю. Те, що знаки не стоять, ну я ж повторюю, зима, уявімо, знака немає, смуга засипана. Як можна зрозуміти, що це смуга руху громадського транспорту? Так ми про це поліція ми не переживаємо, а за відпрацювання ми переживаємо. Коли це скінчиться, я не знаю. Ну, керівництво. Ну, якось, ну давайте, вмикайтесь, якось, ну не знаю. І ми е дійшли до джентльменської угоди з Максимом, Пам'ятаєш, що Максим звати. Ми домовились, що він мені зробить, скажімо, попередження, там, зауваження, піде на деякі порушення. І е при умові, що я покажу документи, він мене відпустить. Я взяв офіцерське слово. Тому Максим і ковбой, напарник Максима, якщо раптом мені по пошті прийде постанова. Та ви готуйтесь. Розгляду справи не було. І Я впевнений, що ну, на 50% мені здається, що постанова ця прийде мені по пошті. І ви вкажете, що я відмовився від підпису, все. Але ж в мене все зафіксовано на реєстратор, на телефон, на GoPro розгляду справи не було. Документів показував не особі, яка мене зупинила, тому будете виписувати постанову, ви хоч, щоб її склала та особа, на якій документи показував, але вона мене не зупиняла. Тому, в принципі, Максим от показав більш-менш лояльність поліції і те, що дійсно він був не зацікавлений в складанні матеріалу, а саме у врегулюванні даної ситуації. Звучить абсурдно. Стоїмо на смузі руху громадського транспорту, розбираємося. Зараз маршрутки, автобуси мене обминають. Ну, така от робота поліції. <кхи> і а я знову ж таки, напевно, все-таки візьму за проблискові маячки, які ніяким нормативно-правовим актом не врегульовані, але ж ви ними користуєтесь. От ми розберемося, яким чином і що дає право вам ними користуватись. Друзі, наступне відео повністю, просто наступне, не хочу вже 10 хвилин розповідаю про ситуацію. Подивитись, і наступне відео, власне, смуга руху громадського транспорту і столична патрульна поліція. Друзі, дивимось, підписуємось на канал. Це нам тільки допомагає бути кращими ваша підписка і ваші перегляди. Коментуйте, де можливо я не правий, якісь зуваження. Наша мета навчити водіїв користуватися своїми правами і навчити. Я знаю, що це неможливо, але тим не менше, намагатись навчитись, навчити поліцію працювати. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуємось на канал, коментуємо, лайки, дизлайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей, друзі.